На міському сміттєзвалищі в Кропивницькому захоронено понад 5,5 мільйонів тонн відходів. Однак завдяки впровадженню сучасних технологій, таких як використання живих хробаків, термін функціонування полігону можна продовжити на десятки років. Органічні відходи перероблюються хробаками, каліфорнійські хробаки червоні, на біогумус. І завдяки цьому біогумусу ми там можемо вирощувати там овочі, рослини, квіти. Ми їх купили в Кременчугі, це нафтопереробливий завод був. Там я був головний інженер, він займався цією технологією, ми в нього перекупили. Ми купили одну сім'ю, там було 200 хробаків, на теперішній час їх вже понад 2 мільйони. Річний цикл перероблення хробаками сміття дає можливість отримати високоякісне органічне добриво, а саме гумус, який може використовуватись для вирощення безпечних сільськогосподарських продуктів. Працівники екостайлу уже випробували і мають врожай. Підприємство не тільки переробляє відходи, але й конвертує їх у електроенергію за допомогою конгенераційної установки. В процесі розложення твердих бытовых отходов образовывается газ метан, он очень вредный, да, вот, его испарение, там они загрязняют окружающую среду, вот, для этого у нас есть 55 скважин у нас забито, вот, на теле полигона, которые этот газ, метан перерабатывают в электроэнергии, и мы его пускаем по зеленому тарифу на город. З 18 гектарів, відведених на зберігання відходів, використовують лише 4. Тут діє сортувальна лінія, на якій переробляють сміття. Робота триває цілодобово. На даний момент на сортувальній лінії, всередині сортувальної лінії, знаходиться 6 сортувальників, які вибирають ВТР згідно плану. Це скло по кольорам. Скло цвітне, скло прозоре, ПЕТ-пляшка, алюмінієва банка, ЖБ-банка, плівки прозора і кольорова, а також флакон з-під хімії. Компанія «Екостайл» не лише переробляє відходи, але й забезпечує вивіз по місту. Проте контейнери систематично горять, що створює проблему для компанії. Спочатку 23-го року пошкодили вже 28 ємностей. Збитки вже перевищували суму 350 тисяч гривень. Кримінальне провадження буде, але на кого його покласти? 10 тисяч гривень обіцяє «Екостайл» тому, хто допоможе зловити злочинців, що систематично підпалюють контейнери. Для цього необхідно звернутися до поліції або безпосередньо на гарячу лінію компанії. Щодо тарифів, то найближчим часом вони залишаться незмінними. Мешканці багатоповерхівок платитимуть 36 гривень 56 копійок, а люди з приватного сектору – 38 гривень 68 копійок і окремо абонплату. Анастасія Мусатенко, Марія Матюнькіна, Сергій Баранюк, CBN.